Усі звинувачення абсолютно брехливі. Про це перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял пише у в'язничному щоденнику перед обранням запобіжного заходу. Текст опублікував його адвокат Микола Полозов. Бранець розповідає, як його відвезли до окупаційного управління ФСБ на допит до слідчого Власова. Той одразу попередив, що допитуватимуть як підозрюваного. Наріману Джелялу вдалося порадитись із захисниками Еміня Мілєвою та Миколою Полозовым. Мы согласовали позицию по предстоящему допросу. Я отказываюсь от данных ранее показаний в качестве свидетеля ввиду того, что мое дело и дело Ахтемовых, Асана и Азиза объединили в одно. Мне после задержания неоднократно отказывали в праве на адвоката, свидетельские показания я давал без него. Я давал показания в тяжелом стрессовом состоянии, проведя значительную часть времени с мешком на голове под психологическим давлением и в ожидании физической расправы. И, конечно, я отказался давать новые показания уже в качестве подозреваемого. Після допиту Наріман Джелял зміг поспілкуватися з іншим бранцем, якому окупанти закидають диверсію – Асаном Ахтемовим. Щоправда, лише через стіну камери, де тримали братів. Говорили, добираючи слова, оскільки окупаційні силовики слухають розмови. Брати Ахтемови вкотре підтвердили катування та відкидають звинувачення окупантів. Мы дружили несколько лет. Его братишку Азиза тоже знаю, хотя больше общаюсь с его отцом, Эскендер Ага. Мы живем на одной улице. Асан с виду хрупкий парень, но когда мы виделись на очной ставке, он был особенно изможден. Держался за живот и дрожал то ли от холода, то ли от причиненной ему боли. Асан, лишнего не говорите, здесь слушают, но я должен знать, вы сделали то, в чем вас обвиняют? Здесь Асан заговорил иначе, надрывным голосом, с явной сильной эмоцией. «Нариман, ты же знаешь, что я бы ни за какие деньги не согласился такое сделать. Следует отметить, что никогда за годы общения с Асаном я не слышал от него ни намека на идею, похожую на диверсию. Листовки, флаги, надписи – да, но диверсия заставили», – выдавил он, – угрожали что-то сделать семье. У камері сімферопольського ізолятора дуже важко заснути, пише Наріман Джелял. За його словами, до опівночі охоронці гучно обговорювали своє скрутне життя, скаржилися на керівництво та колег. До того ж у камері яскраве світло, яке не гасять увесь час. Заснути вдалося лише під ранок, поки не розбудили на обході. Охоронці змушували роздягатися до білизни, розпитували та оглядали особисті речі. Окупаційний Київський райсуд Сімферополя оштрафував на 5 тисяч рублів редактора кримсько-татарської газети «Авдет» Шевкета Кайбулаєва. 4 вересня на нього склали адмінпротокол після масових затримань під будівлею окупаційного управління ФСБ у Сімферополі. Його звинуватили у порушенні карантинного режиму. Окупаційна суддя Віра Серікова відхилила клопотання захисту про допит того, хто склав протокол, та допит свідка захисту Ібрагіма Чегертми. Сьогодні окупаційний суд оштрафував ще 8 людей за тим самим звинуваченням. Суми штрафів склали від 5 до 30 тисяч рублів. Загалом російські окупанти склали 58 адмінпротоколів на людей, які прийшли 4 вересня до будівлі окупаційного ФСБ. Того дня десятки кримських татар зібралися там, щоб дізнатися про долю викрадених 5 співвітчизників. Співробітники окупаційної поліції почали розганяти людей через нібито недотримання соціальної дистанції. Водночас ОМОН та Росгвардія почали хапати людей та кидати до автозаків та автобусів, чим самі створили небезпеку для людей. Після минулих затримань вже 197 кримсько-татарських дітей залишились без батьківської опіки. В організації, яка займається їх підтримкою, Дезимбалар «Наші діти» заявляють, що всі картки, на які раніше збирали гроші, тепер закриті. Тому закликають усіх бажаючих передавати допомогу особисто, з рук до рук. Збирають гроші для дітей-політв'язнів і на материковій частині України. Громадська організація «Кримська родина» закликає долучитися до акції «Рука допомоги». Для цього відкрито 2 рахунки, куди кожен охочий може пожертвувати посильну суму. Наразі зібрано 37,5 тисяч гривень, кажуть організатори. Ми збираємо кошти, які далі будуть перераховані родинам і підуть на допомогу дітям українських політв'язнів. Я вважаю, що це дуже важливий крок кожного свідомого українця, бо ми маємо гуртуватися і бути ближчим один одного, допомагаючи. Зараз ми намагаємось допомогти таким чином.
Грубе порушення Росією державного суверенітету та територіальної цілісності України. МЗС України засудило незаконні вибори до Держдуми, які стартували сьогодні в Росії, а також в окупованому Криму та на Донбасі. У міністерстві відзначили, що це грубо порушує норми міжнародного права, а також суперечить статуту ООН і ряду резолюцій Генасамблеї ООН. Результати цих виборів не матимуть жодних юридичних наслідків, заявили в МЗС. Там закликали іноземні держави засудити незаконні дії Росії і заявити про невизнання результатів виборів і нелегітимність Державної думи РФ. Всі причетні до організації та проведення незаконного голосування у тимчасово окупованому Криму, а також організації участі в цих виборах громадян України з незаконно виданими паспортами громадянина РФ та тимчасово окуповані території в Донецькій і Луганській областях будуть нести відповідальність відповідно до законодавства України. Не брати участі у голосуванні на виборах до Держдуми, організованих в Криму, закликало представництво президента України в Автономній Республіці Крим. Там звернулися до міжнародного співтовариства з вимогою відреагувати на ці незаконні вибори та посилити через це тиск на Росію. У представництві також закликали не визнавати статус депутата Держдуми за тими, хто був обраний в окупованому Криму. Представництво разом з правоохоронними органами України відстежують та реагують на усі випадки участі в організації та проведенні незаконних виборів до Держдуми Росії на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, зокрема щодо так званих міжнародних спостерігачів та виборчих комісій. Відповідним діям буде надано правову оцінку компетентними органами, а в окремих випадках представництвам будуть надані пропозиції про застосування персональних, спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів, санкцій, у тому числі відповідне питання підніматиметься в рамках механізмів Кримської платформи. Попри протести, незаконні вибори до Російської думи стартували і в окупованому Криму. Відкрилися усі так звані виборчі дільниці. Вони працюватимуть упродовж 3 днів з 17 до 19 вересня. Пояснили це пандемією коронавірусу. На дільницях також відкрили пункти вакцинації. Відтак, той, хто долучиться до незаконних виборів, зможе ще й вколотися несертифікованим у світі препаратом «Спутнік В». Голова Меджлісу Рефат Чубаров закликав жителів Криму бойкотувати таке голосування. За його словами, правляча партія «Єдина Росія» займатиметься домальовуванням власних рейтингів. Голова Меджлісу нагадав, що проведення виборів на окупованих територіях незаконне та є злочином. Kendi topraklarında istegenlerini yapsınlar. Хай вони на своїх землях роблять все, що захочуть, однак не на нашій батьківщині, не у нашому Криму. Ми ті, хто показали світу, що Росія окупант. На жодній виборчій дільниці не маємо йти та брати участь у голосуванні. Шановні співвітчизники, будьте вкрай уважні та почуйте мій заклик. Через неявку на виборах окупанти не зможуть завдати вам лиха. Щоб бути спокійним і не заплямовувати себе діями окупантів, оминайте ці вибори. Ці так звані вибори не визнають у світі, і ви також у цих злочинах не допомагайте окупантам. Çok dikkat olganınızı ister edim. Кримсько-татарська латинською графікою. Урядовий комітет підтримав проєкт постанови, яка передбачає затвердження латинки для алфавіту корінного народу Криму. За словами очільника Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексія Резнікова, остаточне рішення щодо переходу кримсько-татарської мови на латинку найближчим часом ухвалить уряд. Запропонований варіант алфавіту складається з 31 літери. В основі проєкту рішення Курултаю кримсько-татарського народу 1991 року. До того ж, додав Резніков, латинська графіка дозволяє краще інтегруватися до цифрових платформ та ефективніше використовувати можливості, які надає інтернет. Він запевняє, що після переходу інтерес до кримсько-татарської мови зростатиме і серед українців. Ми зробили важливий крок, щоб створити кращі умови для збереження і розвитку кримсько-татарської мови. Це складова системної роботи, яка розпочалася минулого року. Кримсько-татарський народ 30 років тому вирішив змінити графіку алфавіту, оскільки латинка краще відповідає фонетиці тюркських мов.
В умовах окупації, коли зараз немає зв'язку такого відкритого з окупованою територією, мова – це теж один з інструментів побудування комунікації. Латиниця, як графіка, вона більш точніше передає особливості фонетичної системи кримсько-татарської мови. Те, що ми не можемо зображати, передавати в кирилічній графіці, це можна зробити в латиниці. Це по-перше. І по-друге, латиниця – це такий, знаєте, умовний ключ до іншого тюркомовного світу, тому що більшість країн тюркського світу, вони використовують латиницю. Тому якщо ми будемо створювати свої інтелектуальні продукти, свої твори, книги, монографії, роботи на латиниці, вони будуть більш легко використовуватися в тюркському світі. В окупованому Криму дітям роздають наліпки, що розпалюють ненависть до інакомислячих. Стікери з написом «Захистили країну від фашизму, захистимо країну від екстремізму» отримали учні однієї з сімферопольських шкіл. Відомо, що це пропагандистська кампанія, яку організувала російська поліція. Такі наліпки в Росії з'явилися ще у травні. Їх можна було зустріти на автівках та громадському транспорті. Силовики порівнюють себе з ветеранами Другої світової, таким чином створюючи можливість для розпалювання ненависті щодо незгодних з діями російської влади. Бо під поняття екстремізм в Росії підпадають будь-які дії, що йдуть врозріз з політикою Кремля. Зокрема, ярмо екстремістів окупанти в Криму вішають на представників Меджлісу. Цивільним, якого окупанти поранили напередодні у Щасті на Луганщині, виявився очільник місцевої військово-цивільної адміністрації Олександр Дунець. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, чоловік у задовільному стані. Ворожими 82-ми мінами пошкоджено будівлі та кілька приватних автівок. Кілька будинків пошкоджено і в Тарамчуку, куди окупанти гатили зі ствольної артилерії. Також важкими мінометами окупанти били у бік позиції українського війська в районі Пісків на околиці окупованого Донецька. Золоте-4 російські найманці обстріляли з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Втрат серед українських захисників немає. На обстріли противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Станом на 7 годину ранку, 17 вересня, порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські воїни контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. На полігонах окупованих частин Донеччини та Луганщини тривають масштабні навчання російських загарбників. Вони відпрацьовують стрільби з важкого озброєння, через що страждає і цивільне населення. Так, 16 вересня під час проведення тренувань зі стрільби та управління вогнем з артилерійськими підрозділами окупаційних військ противником був обстріляний населений пункт Іллірія в Лугутінському районі тимчасово окупованої території в Луганській області. Внаслідок обстрілу пошкоджено будівлі храму Олександра Невського, зведеного в 19 сторіччі, продовольчого магазину та будинку культури. Є постраждалі серед цивільного населення. Командування російських окупаційних військ намагається приховати обставини та причини зазначеної події та цілком імовірно спробує перекласти відповідальність за обстріли на підрозділи Об'єднаних сил. СБУ нейтралізувало ворожих диверсантів. Масштабні навчання відбулись поблизу північного кордону з Росією. У навчальній операції було задіяно понад 1500 бійців і більше сотні одиниць техніки, зокрема безпілотні літальні апарати. За легендою тренувань на територію Чернігівської та Сумської областей проникла умовна диверсійно-розвідувальна група. Вона планувала диверсії та теракти, аби завдати Україні значних економічних збитків та дестабілізувати суспільно-політичну ситуацію у прикордонних районах України. Кордон між Пакистаном і Афганістаном поступово відкривається. Це прикордонний перехід Торгам у минулому найжвавіший. Зараз тут можна побачити людей, що прибувають з Афганістану. Раніше, після того, як рух Талібан захопив владу, перейти КПП було майже неможливо. На цей автобус сідають люди, які утекли з Афганістану.
У нас є канадська віза, тому спробуємо поїхати туди. Але поки не знаємо, що з нами буде. Чому я бігла? Тому що безпеки там немає. Талібан особливо націлюється на народ хазарейців і жінок. А ось потрапити назад в Афганістан складніше. З того боку КПП контролюють озброєні таліби. Чимало людей скаржаться, що їх не пускають. Я перебуваю в Торхамі. Проблема в тому, що у мене є паспорт і дорожні документи, але вони не дозволяють мені проїхати. Вони кажуть, що документи фальшиві. Але у мене навіть віза є в паспорті. Я не знаю, яка ситуація в Афганістані. Я не був там вже давно. Їду вперше за 13 років. Тим часом до Кабула приїхав Верховний комісар ООН з прав біженців. Гуманітарну ситуацію в країні він описує як дуже важку. Тільки за останні кілька місяців сотні тисяч, понад 500 000 афганців були змушені тікати з будинків від військових дій. Вони приєдналися до мільйонів переселенців за попередні роки. Багато сплять просто неба. Продовольства в країні дуже мало, не вистачає ліків. З гуманітарної точки зору ситуація досить безвихідна. Ще до захоплення влади талібами близько 18 мільйонів афганців залежали від гуманітарної допомоги. Перша в ЄС. Італія запроваджує обов'язкові ковідні сертифікати для усіх громадян, що працюють. Правило має набути чинності 15 жовтня для працівників як приватного, так і державного секторів. Тих, хто не надасть сертифіката, можуть відправити у неоплачувану відпустку. Водночас обіцяють, що звільнень не буде. А ось якщо ви проігноруєте вимогу і все одно прийдете на роботу, то можете дістати штраф на суму до 1000 євро. Як очікується, діяти будуть і паперові, і цифрові сертифікати. Вони мають підтверджувати, що людина вакцинувалася хоча б однією дозою, перехворіла на ковід або недавно зробила тест, який виявився негативним. Ковідний сертифікат – це важливий інструмент розв'язання серйозної проблеми. У такій ситуації нам треба ефективніші рішення. Думаю, це несправедливо, бо я вільний громадянин. Я можу вирішувати сам, чи отримувати такий сертифікат, чи ні. Якщо цього вимагають, то виходить, що ми живемо не в демократії, а в диктатурі. Я не згоден. Останніми тижнями в країні раз у раз спалахували протести проти обов'язкової вакцинації, але більша частина політичних партій виступила за сертифікати, щоб не допустити нових локдаунів. Асоціації роботодавців теж за. А профспілки вимагають, щоб тим, хто відмовляється від щеплень, тести робили безкоштовно. Утім, чиновники кажуть, що в такому разі багато хто, як і раніше, уникатиме вакцинації. В Україні щонайменше одне щеплення від ковід зробило вже майже 3/4 населення. Цивільний екіпаж Crew Dragon на орбіті почувається добре. Про це у Twitter написав власник компанії SpaceX Ілон Маск. У компанії повідомили, перш ніж піти спати, астронавти 5,5 разів облетіли навколо Землі, взялися за наукову роботу і кілька разів поїли. Екіпаж Inspiration 4 провів неймовірний перший день у космосі. Вони здійснили понад 15 обертів навколо планети Земля з моменту зльоту. Ці жителі американської Флориди отримали місця у першому ряду. Вони змогли спостерігати за запуском першого в історії космічного корабля з виключно цивільним екіпажем. Нам дуже сподобалося спостерігати за цим. Ми кожен раз насолоджуємося. На моїй пам'яті перше, що було пов'язано з НАСА або космосом, це висадка на місяць. Пам'ятаю, спостерігав за цим по телевізору. Це ракета Falcon 9 компанії SpaceX. Вона 16 вересня стартувала з космодрому на мисі Канаверал. Політ комерційний. Усередині капсули Dragon 4 непрофесійних космічних мандрівників, 2 чоловіків і 2 жінки. Вони проведуть на орбіті 3 дні. Екіпаж капсули очолює підприємець-мільярдер Джаред Айзекман. Разом з ним полетіли медик Хейлі Арсену, ветеран ВПС та інженер з аерокосмічних даних Кріс Семброскі
та геофізики-підприємець Сіан Проктор. Апарат вийшов на орбіту на висоті 575 кілометрів. Це на 150 кілометрів вище МКС. Астронавти-любителі будуть спостерігати за Землею і проводити деякі наукові експерименти. При цьому команда не матиме жодної ролі в управлінні кораблем. Це вже третій політ цивільних осіб у космос. Так, 11 липня цього року на орбіту злетів мільярдер Річард Бренсон. А за 9 днів в космосі побував ще один мільярдер Джеф Безос. Правда, з ними були професійні пілоти. Крім того, їх кораблі повернулися назад відразу після того, як ледь вийшли за межі атмосфери Землі.